малювати сову. Совуню. У мами... Зараз я буду пояснювати, як. Так, дивимося уважно. У совуні кругле тіло. Так? Так. У совуні круглі очки, один біля одного розташовані. У совуні є повіки. Повіки ми малюємо так дугоподібно, так? Так. У совуні гарні, виразні зрачки. Клювик одразу під оченятами такий от. Малюємо овал, крапочку, в сторону і в сторону. От так, таку як пташечку. Зараз я приближу, щоб ми бачили краще, бо то, напевно, не видно нічого. Отак. Зараз у совуні є вушка. Вони по боках. Покажемо, які високі. І покажемо, які широкі. А то отакі. Да, у совуні є три китички на кожному вухові. Скільки то три? Три. Три. То два і один. Ой, у мене три вручись. То один і два. Чекай, да? І один, один і ще один. То три. Вот, Кіко. Правильно. А три і три скільки буде? Шість. Шість. А як ми пишемо число шість? Ось так. Так. Може я намалюю шістку? Ну, намалюй шістку. Ось так от. Оп, це шість? Ні. От так от. Так шість? Ні, шість пишемо. От так. А я ще маю отаку. Добре, добре, ти молодець, все. Ось так, все, намалювала шість. Молодець. Ми знаємо, що три плюс три дорівнює шість. А може пише три? Ну давай, пиши. Три плюс три. Так. І можеш отак от. Це що? Це вісім. Так, і можеш... Добре, все, малюємо совуню, не мішай. Все, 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 дітки дивляться не як ми рахуємо, а як ми малюємо. Так, у совуні крила починаються на рівні очей і ось такі довгі. І з'єднуємо. Уважно дивись, Ілонка, як ми малюємо крила. Бо ти завжди робиш помилочки. Так. Совуні пір'ячко, пір'ячко пальчики. Є ніжки. Показуємо, які вони довгі. Показуємо, які вони стрункі. І у совуні по три пальці. Один, два, три. Один, два, три. Три буде шість, правда? Так. А що ми забули наші совуні намалювати? Зачіску. Так, і ще нам... І шапочку. Так. Раз, два, три. І зверху, чекай, Доню, не мішай. А ти лиши палочки. Так, такий... А машину? Бомбончик. Можна. Все. Зрозуміли? Угу. Зараз Ілонка починає, чекай, я настрою тобі вид. Так, уважно, не спіша, гарний, виразний круг малюєш. Ось так. Молодець. Так, очки. Як очки там? Одне. Ще одне. Молодець. Зрачки малює Ілона. Повіки. А тут я намалювала, намалювала такі круги ще. Забулась. Малюй, малюй. Так, от у неї ще є вії, да? Бо вона дівчинка. Так. Ось такий в мене хатиніч. Угу. Так, молодець. Ось так. Давай, давай, бо то вже у тебе вії вийшли. Ось так зробимо. Так, далі. Дзьобик, клювик. Я не ти намалюваю, бо я не вмію таке. О, вау, маленький під очками одразу. А я намалюваю. Я намалюю, а не намалюваю. Я намалюю. Так. Один, два, три. Правильно. Три і три. Скільки буде, Ілона? Ой. Три і три буде шість. От тільки.
Да, 3 і 3, 6. Добре. Ще можна так показати, 6. Ось так, 6. Угу. Скоро дітки підуть в школу, мають знати рахувати, угу. Правда? Клювик круглесенький, круглесенький. Так? Так. Да? Угу. Так. Покажи, які в неї крилишка, де починаються. Оце. На рівні очей, правильно, симетрично, означає однаково. Показали, які довгі, молодці. Один-два пальчика, правильно рахуємо, то пір'ячка такі. Так, я приближу, напевно. Оце я віддалила. Коли ти моя сьогодні, тут і тут і мусять. Давай далі малюй. Ніженьки. Ой, які струнки. То струнки такі. По три кіхтика. Це пальчики. Пальчики. Пальчики в людей, а в птахів кіхтики, так? Давай. Це все як у робота. Як у робота, та, бо в неї такі, ти її товсті намалювала, не струнки. Дітки намалюють стрункіші, да? Худіші. Так. Ей, я вообще там малюю. Ну, добре, добре, добре. Так от кричав. Не знаю, хтось на подвір'ї кричить. Все, молодець, можемо. А, що ми забули? Зачіску їй зробити. Те. Ну, зроби їй зачіску. Ой, і шапочку забула. Да, давай намалюємо зачіску. Почала шапочку. Ну, давай шапочку. Один. Два. Три. Чотири. Ох, ох, ох. Ти що, це вже буде шапка така висока. Досить, так. З бомбончиком. Ой, яка молодець, Ілонка. Так. Добре. І зачіску. Тут крапочку. І від цієї крапочки ось так. І малюває з нами зайчик. А тепер розкрасу ти. Такий малесенький зайчик тебе з тобою малював. Ой, який малесенький. Так. Розфарбовувати починаємо. Так. І совуня у нас ось такого кольору. Так? Беремо на кінчик. Кінчик пензлика. Гарненько. Розмалюємо. Угу, зараз я віддалю трошечки, щоб видно було, що малюємо ми разом. Так. Так. Гарненько. За країни виходимо. Окреслили контури нашого героя. Ей, це сосовунька. Це сосовунька, да, вона герой, мультиплікаційний. Да? Так. Ми виростемо і будемо великими аніматорами. Так, це все балетні мультики, мальшарки. А хто такий аніматор? Аніматор – то той, хто вміє створювати, малювати мультфільми. То художник-мультиплікатор. Да, і ми починаємо з простенького. Так, вії теж зафарбовані, чілочку залишаємо зачіску. Ми починаємо з простенького. Ми вчимося спостерігати, не лише дивимося мультфільми, а ми бачимо. А Даніелка теж вміє. Малювати Даніелка умнічка. Так. Даніелка намалювала бджілку, вона вайбер нам відправляла, вона така умнічка, вона старалася без мами, так. Саменька. Так, умнічка. Звісно, угу. Вона вже скоро в школу піде. Так. Ламуша пішла, ламуша піде в школу. Так. Да. А потім дітки темно-фіолетовим, тут у мене ось тут темно-фіолетовий, намалюємо. Лишила на дуже велику калюжу, там зробила, бачите, як фарби світяться. Темно-фіолетовим зробимо ніженьки. От. І ви будете створювати гарні, цікаві мультфільми. Я можливо, страшно. Навіть ви будете працювати і допомагати вчителям і науковцям пояснювати матеріал мультиплікації. Ви знаєте, дітки, що в школах Європи,
в школі не навчають, а їм показують відео цікаве, мультфільм такий. Угу. І треба... дітки вчаться задоволені. Так, і треба тихенько дивитись. Треба тихенько дивитися, уважно можна дивитися один раз, другий раз, так, третій. І не соритись, коли перший. Добре. Так, потім у Сувуні шапочка. Так, тобі що, фарбу давати якусь ілом? Фіолетові там та ніжки треба було зробити. А я фіолетові не зробила. Так що? Я не осторожна. Тепер вам важко малювати, бо ви саменькі малюєте. Ой, розсиклась. Нікому допомогти, бо ти, Майя Олександрівна, на карантині. І ви на карантині вдома сидите. Але ви скоро будете справжніми художниками. У мене посуд розтікається. Розтікається, нічого, витерла і там. Опа. Так. І клювик оранжевий. Ой, ми забули. Але клювик, ні, донечко, малюй шапочку. Але клювик ми намалюємо туди, коли висохне, бо воно розтечеться, ми потім будемо казати, більше не буду малювати. Але ми молодці, ми знаємо, якщо розтікається. Ой, розтікається. А що ми робимо? Ми не плачемо. Ми віджали пензлик і підсушили. Знову віджали його ось так і підсушили. І все. Порядок тепер, да? Давай, Ілона. Нам сьогодні ще такий. Ей, я хочу. Ну, малюй. Треба дуже сусветної. Малюй, донечку, малюй. Мам, ти ще й красної. Не різноцветної, а різнокольорове. Та що таке? Та бо треба було спочатку це вище там малювати. Витираємо, підсушуємо і все. Нема ніякої проблеми. Правда? Ей, той надстеклось. Донечка, бо не залазь туди, якщо ти бачиш, що воно реактивне. Один колір вступає в реакцію з іншим. Навіщо ти туди ще раз полізла? Я зараз буду все махати і махати. Все, донечко, давай ще тут. Цей бомбончик. Ні, зробимо. Я хотіла взагалі. Я хотіла сим. Угу. Так. А очки я сама намалюю. Очки там біленькі, все. Все, дякую за увагу. Дякую, що вже підписалися на наш канал. Дякую, що були з нами. Дякую, що ви були молодці. Якщо щось не вдалося, спробуйте ще раз. Так. Да. Ми в вас віримо. Всім пока-пока. Ми вас любимо і віримо в вас. І підписайтесь на наш канал. Сьогодні з вами була Олександрівна і наш Сечик. Ілона. І всім пока! Пока!